Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Зараз говоримо про таке. Притулок, який евакуює поранених тварин з гарячих точок на межі закриття. Про це сьогодні нам розкаже зоозахисниця, власне, і засновниця притулку «Дніпро Енімалс» Інеса Капінос. Пані Інесе, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, про наш ситуацію. Наш притулок займається порятунком тварин вже багато років. Взагалі, цією діяльністю я почала займатися ще до того слова, як до того моменту, як стало популярним слово «волонтер», то це був якийсь там порятунок своїми силами. Пізніше вже об'єднувалися з людьми у соціальних мережах та робили більш такі значні проекти. Рятували котів з вулиць нашого міста. Котів, безхатніх тварин, собак. Пізніше з'явилася як окрема гілка нашого проекту «Порятунок диких тварин» також. А з початком війни почало багато людей звертатися з проханням прихистити тут, у Дніпрі, тварин з лінії фронту, з гарячих точок, там, де проходять активні бойові дії. І на початку війни ми евакуювали тварин з Константинівки, мали дві евакуації. Котів з Маріуполя, коли відкрили проїзд через Васильівку, ми здійснювали провезення гуманітарного вантажу на зворотньому шляху, евакуювали тварин. Тож маємо котів з Маріуполя, залишилось близько 5. Інших передали до притулку друг, когось вже прихистили містяни. А, і одну собаку з онко лікуємо, це з Маріуполя. А далі ще такі міста, як Турецька евакуація була, Сіверськ, звідти маємо котів. Ви сказали, що зараз багато людей просить, власне, є заявки, аби прихистити ці заявки. Це мешканці гарячих точок, чи, або ж безпосередньо ВПО, чи це місцеві тут, які їдуть за кордон? Та, ну, це по-різному. Ті, хто їдуть за кордон, наші розмови зазвичай закінчуються тим, що я агітую людей брати тварин з собою, допомагаю з документами, пояснюю, як дещо це можна швидко зробити. А які потрібні папери на ввезення тварини? Ну, якщо це один кіт або там одна собака, ну, закликаю людей не кидати. На початку війни нам нанесли тварин, але я зараз навіть не приймаю тих тварин, яких отак от просто люди хочуть здихатися. Я кажу, шукайте серед родичів, знайомих, нема таких притулків або таких місць, де вашу тварину заберуть її, шукайте її родину, ви ж їдете там не завтра. Ну, робіть фото, пишіть там ці самі пости, як оце волонтери пишуть. Ну, робіть принаймні щось. Не треба цю відповідальність перекладати, бо це, ну як, це зрада. Прожити все життя з цією кішкою, потім я їду, не можу взяти одного кота. Я там знаю історію, коли жінка взяла з собою 10, а тут не може взяти одного. Скажіть, будь ласка, власне, уявімо, що людина їде, от ви кажете, що доволі легко так зробити документи. Я не можу сказати, що легко. Як довго це робиться? Ані, зараз вели титри, і треба готуватися, треба робити ці титри, але завжди можна домовитися. Наприклад, Польща, вона, як і була до нас дружня з перших днів війни, через те, що взагалі не було ніяких документів на віз, вони просто відкрили кордони, там трапився колапс з наших тварин, бо туди навезли стільки, що бідна Польща просто захлебнулася в українських тваринах. Ну, це можна зробити, десь потрібен місяць підготувати, але якщо там якась вже критична ситуація, наприклад, люди звідкілясь з Донецької області, як вони їхали, то ми тварин потім передавали, тобто я беру на перетримку, але ми домовлялися з власником, що я роблю тут документи ці за місяць і далі він там приймає, якраз десь зупиняється, домовляється і потім я там передаю тваринку. Але перевізником. Ж, ймовірно, є відсоток таких, що не забирали і обманювали, вірно, як багато? Не можу сказати. Ну, не знаю, може там на 5 людей один такий був. Ну, це доволі багато. Насправді кожен п'ятий, якщо так. Зазвичай вони не хочуть розмовляти. Коли така розмова складається, просто дзвонять, кажуть, можете забрати? Я кажу, ні, не можу. Давайте шукати, скидайте мені інформацію, фото, відео, будемо там разом шукати. Понятно, до свидання.
Ну і зазвичай на тому все. Ну, це розмови не хочуть нічого робити. Просто або виносять там, залишають у під'їзді, або там на стареньких залишають на когось. Ну, це кращі варіанти, ніж просто в закритій квартирі лишити. Ну, ні, це взагалі звірство. Ну, звірство, ми так не порівнюємо навіть. Ну, блін. Наскільки притулок зараз ваш заповнений? Настільки, що наші тварини живуть на перетримках. Тобто у самій хаті вже немає місця, і ми оплачуємо там перетримки, де тварини годують, прибирають за ними. Ну, тобто тимчасове утримання до того, як знайдуть дім. Зараз дуже погано йдуть справи з адопцією. Якщо на початку війни люди, знаєте, цей стрес по-різному діяв зовсім на людей. Хтось віддавав та тікав, а хтось приходив до притулку і бачив мої пости в соціальних мережах, люди приходили, казали, а у того ще є, якого вам віддали? Я кажу, є. Він каже, я хочу забрати. Така, ви розумієте, що ну, там війна, може десь третій день чи що було, як Росія напала. І люди приходять і кажуть, ми хочемо взяти тих, кого віддали, якщо ми будемо їхати, якщо це буде у Дніпрі тут. Ну, лінія фронту, то ми будемо їхати з двома, тільки розкажіть, які документи. І така свідомість людей, вона мотивувала. Навіть коли я була повністю спустошена, що тварин наносять, тварин кидають, дефіцит кормів, препаратів, того всього, ми не готові до повної евакуації були. Ну, хто до того був готовий? Ми не мали ні буси, ні кліток, ну, взагалі нічого. Але отакі люди, які приходили, багато, дуже багато містян нам на початку війни приносили корм. Приносили якусь вєташ, корма, каші, там, ну таке. Тобто спрацювало щось, така людяність вімкнулася у цій стресовій ситуації, що люди подумали не тільки про себе, щоб там собі якимись консервами запастися, а думали про тварин. Тобто, якщо так думати, то все ж українці більше відсоток точно і в цілому відповідають за своїх тварин. От навіть згадати фотографії, які дуже сильно відгукнулися. Як виходили з тих самих гарячих точок і Київській області, як було Ірпінь, Буча, як вони просто тікали з тваринами на руках. Ну, так. Але ми розбирали на вокзалі переноски, тобто в Дніпрі. Ну, знаєте, що робить паніка з людьми? Я думаю, що багато хто пожалів, що таке зробив. Усі пхалися в ці евакуаційні. Коли перші дні була велика паніка, так? Кидали переноски, там і породних багато, і, ну, я не буду засуджувати, але паніка з людьми твориться таке, то, що я хотіла звернутися до людей, не піддавайтеся цій паніці, бо будуть вчинки, про які ви потім пошкодуєте, що стосується особливо тварин. Не поспішайте, можливість завжди є, просто шукайте її, шукайте, люди допоможуть, волонтери допоможуть, ну, не кидайте. Повернемося до вашого притулку. Чому наразі він в такому відносно критичному стані і на межі закриття? Того, що ми не маємо власного житла, коли ця вся діяльність набрала обертів і почалась, то я взагалі живу в квартирі. І в квартирі в мене стала вже сила селена котів. Ну, це вже якось було за межами здравого глузду туди наносити. Тому ми шукали приміщення, куди можна було цих там 50 котів поселити. Саме стільки було приблизно врятованих вже з вулиці. Їх треба було утримувати, доглядати. Тобто за ними потрібно було, щоб людина, яка працювала, постійно з ними там знаходилась, доглядала. Ми знайшли серед своїх знайомих, я знайшла приміщення, яке нам здали в оренду за мінімальну вартість. Там щось на той час 3 тисячі гривень, і нам її не підіймали взагалі. Тобто ця жінка, вона також любить тварин. Наскільки велике приміщення? Та невеличка ця хата, може там 70 квадратів. Приватний сектор, так? Проблема в тому, що це ще сумісний з сусідами двір, і це не ок. Ніхто не думав, що там тварин же наб'ється так багато. Ну, думали, зараз цих роздамо, що це якась там пікова кількість. Ну, але, на жаль, ні.
Тварин ставало все більше і більше. Зараз під нашою опікою понад 200 тварин. Звісно, на цю хату їм некомфортно, вони там, ну, ця хата вже давним-давно не задовільняє всі наші потреби. Ну, просто некомфортно, просто тісно, сусіди, ну, навіть люди, які люблять тварин, ну, бути сусідами з притулком для тварин не кожен хоче. Можете, будь ласка, охарактеризувати, от, можливо, навіть по пунктам, які наразі є потреби і на що зараз відкритий збір? Збираємо власне, на притулок, на приміщення, яке буде вже у нашій власності, тобто де тварин не попросять одного дня просто шукати там нову хату, бо це... У мене була просто паніка, коли я дізналася, що нам треба кудись з'їжджати. Я розуміла, що оренда рано чи пізно вона закінчиться, але просто була не готова до того, що зараз це, ну, таке навантаження, нам треба кудись рушати. А куди? Ну, хто здасть в оренду? Якщо її здадуть, то може в якомусь селі якусь хату, а нам потрібне приміщення у межах Дніпра. Тобто, щоб був швидкий трансфер до клініки, ну і звісно, щоб люди могли перше приїхати взяти когось, а по-друге приїхати і адопція, прилаштування і привезти допомогу. Власне, ви сказали про клініку, звідси питання, в якому стані загалом забираєте тварин і як довго триває процес виходження? По-різному. Ну, буває так, що ми забираємо здорову малечу, кошенята, наприклад, їх зазвичай багато. Вчора останній раз там принесли. Вчора принесли хвора. А так приносять, буває здорових, ну, що просто викинули, і я розумію, що вони не можуть про себе подбати, і тоді забираємо, ну, візуально вони здорові. Поки робимо обробки, щеплення, але ж тут такий фактор, що... У нас в притулку, в принципі, тварини не здорові. Вони всі потрапляють з вулиці, і там букет. У багато хто є хроніком, наприклад, нирки там, чи якісь захворювання такі серйозні. І потрібен контроль. Наприклад, якщо тварині там зранку, бачу, стало зле, то я вже збираюся вести її в той день в клініку. Я не чекаю, поки вона там буде станом гірше, тому що у них ці процеси відбуваються швидше, ніж у людей, їм краще не гаяти часу. Потрібен. Постійний нагляд, ну, якщо так сказати умовно, скільки разів на тиждень ми буваємо в клініці, то ну, днів 5-7. Когось веземо, когось забираємо, когось треба відвести на аналізи, моніторити стан. Ну, тобто постійно. Пані Інесо, чи допомагає зараз сам розголос ситуації, в якій опинився притулок? Та тільки розголос і допомагає, бо взагалі іншого фінансування немає, це допомагають люди. Ну, якийсь вже є результат? Ми зібрали трошки більше половини суми. Загальна сума 40 тисяч гривень, зібрали ми 23 тисячі доларів. Це ще залишається 17. А десь місяці за два. За два місяці. Тобто загальний збір 40 тисяч доларів. Зібрали половину наразі. Можливо, давайте наостанок ще звернемося до глядачів і попросимо бути небайдужим. Звісно, я запрошую всіх, кого є така можливість, кому небайдужа доля безхатніх тварин долучитися. Тому що це притулок, це хаб, де тварини отримують шанс на друге життя, отримують шанс на... аби видужати, аби знайти родину. І вважаю цей проєкт дуже цінним для нашого міста. Дякую вам за інформацію, дякую вам за те, що допомагаєте та рятуєте українських тварин. Я нагадую, що наші гості сьогодні була Інеса Капінус, зоозахисниця та засновниця притулку Дніпро Енімалс, який наразі на межі закриття, адже переповнений і шукає нове приміщення на постійній основі. Відкритий збір 40 тисяч доларів, зібрали за два місяці половину, треба ще стільки ж. З вами була Анна Грабунчук, телеканал «Відкритий» наразі перемикається на національний марафон «Єдині новини».